У холі видавничого дому стоїть лінотип. Щоб за годину виготовити газетну шпальту, потрібно було за 20 таких пристроїв. У наш час це робиться на одному пристрої за пару хвилин, розповідає директор видавничого дому. Раніше казали, що в газетах є свинець, це от якраз від цієї машини, яка нас свинцем відливала букви. Зараз ці технології не використовуються, і тож газети є цілком безпечні. Процес створення газети або іншої продукції, як то буклети чи листівки, починається у цьому кабінеті. Інженер перевіряє, чи коректний макет надіслав замовник, і потім цей макет наноситься на пластини. Офсетні печатні пластини. Офсетні друковані пластини – це алюмінієві пластини, які з одного боку містять спеціальний шар. На ньому пристрій випалює непотрібні елементи, залишає те, що повинно залишитися для друку. І вже з нього виходить відтиск на папері. Коли макет нанесено, пластину згинають до потрібного формату і відправляють у друкарський цех. Тут текст і зображення переносяться на папір. Використовують 4 фарби – синю, червону, жовту та чорну. Їх послідовне нанесення дає всі необхідні кольори. Запущений процес завжди починається за принципом «перший млинець нанівець», і стартові кілька метрів паперу газетами не стануть. Так, машини. Оскільки машини великі, складні і швидкісні, щоб запустити газету в тираж, вийти на потрібний колір, поєднати кольори, щоб не надрукувалось у людей там по 4 ока, певна кількість екземплярів робляться для налаштування. Із одного рулону паперу можна надрукувати близько 20 тисяч екземплярів газети. Через кожну тисячу відтисків співробітники також перевіряють, чи правильно все друкується. Ці перевірочні екземпляри підуть на макулатуру, а готові газети відправляються на складання та пакування. Якщо ввечері до типографії надходить макет, то уже зранку свіжа преса потрапить на прилавки.